Надалі поговоримо про здоров'я. Тестують на гепатит С у парку Шевченка. Кожен охочий може пройти експрес-тестування на наявність у такого вірусу. Акцію влаштували до дня боротьби із гепатитами. В одному із таких пунктів тестування перебуває зараз наша Ірина Ніколенко, і вже маємо з нею зв'язок наживо. Отже, Іро, вітаємо тебе. Розкажи, будь ласка, чи багато охочих прийшли на таке тестування? Скільки часу буде працюватиме така мобільна амбулаторія, оця така бригада? Власне, ну і тільки на гепатит С чи ще на якісь інфекції, можливо, можна протестуватися у цьому місці? Вітаю, колего. Так, зараз у парку Шевченка можна дуже швидко пройти експрес-тестування на виявлення вірусу гепатит С. Цей захід організовують Альянс громадського здоров'я разом із Центром громадського здоров'я. Тут діє дві мобільні амбулаторії, також ще один пункт тестування, де можна зробити цей тест. Уже люди охочих чимало, черг насправді поки немає. Ми вже поспілкувалися із людьми, які встигли зробити цей тест. Про враження пропоную послухати пряму мову. Протираємо місце проколу. Такі автоматичні скарифікатори – це не боляче, тому багато хто хвилюється. Крапелька крові. Це певний такий реактив. І через 15 хвилин спрацює тест. От, як могли бачити, я вже здала тест, і от мені дали ось таку досить цікаву наліпку, що я пройшла це тестування. Результат поки очікую, результат потрібно очікувати 15 хвилин. Також ми поспілкувалися із іншими людьми про їхнє враження. Пропоную послухати пряму мову. Мені небайдужий стан мого здоров'я. Я хочу знати, чи здоровий я, чи ні. Швидко, просто, звичайно. Раніше ніколи не робив, але все дуже просто. Зауважу, що за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, за даними близько 1,5 мільйона українців мають цей недуг, однак не всі навіть здогадуються, що можуть переносити цей вірус, адже він проходить майже безсимптомно. І якщо вчасно не виявити, то ця хвороба може завершитися цирозом печінки або ж навіть онкологічним захворюванням. І як нам медики розповіли, якщо виявити вчасно, можна почати лікування. Як саме це зробити, ми розпитали у лікаря. Пропоную пряму мову. Існують зараз препарати прямої дії, які на 95% дають ефективність. Тобто 95% всіх хворих людей ми можемо вилікувати і можемо попередити розвиток цирозу печінки або раку печінки, який потребує більш серйозного дорогого втручання. Тобто треба посадити людині нову печінку. Це в нашій країні майже неможливо. Тож наразі тут працюючі мобільні амбулаторії, всі охочі можуть сьогодні прийти до 15-ї години і зробити дуже швидке і безболісне експрес-тестування. Колего, передаю слово. Скажи ще, будь ласка, до котрої години все триватиме? Нагадай нашим глядачам, хто зараз побачив і має намір прийти тестуватися, скільки ще має часу в запасі? До 15-ї години тут сьогодні можна пройти тестування та отримати безкоштовну консультацію медиків за потреби. Дякуємо. Ірина Ніколенко про експрес-тестування у парку Шевченка. Можна перевіритися на наявність гепатиту С. Нині нагадаємо день боротьби з цією хворобою.